Друге відео по ситуації, яка сталася в Одесі, де прилетіло під час візиту президента України. Громадяни України по-різному реагують. Ви знаєте, те, що я читаю на різних каналах, і, зокрема, в телеграм-каналі у себе, ну, мене не тішить. Мене не тішить, насправді, тому що громадяни України перейшли від повного захоплення президентом Зеленським до повного розчарування. Деякі перейшли до повного розчарування. І насправді ці коментарі вони лякають, адже люди не до кінця розуміють, що ми маємо цю війну дійти з наявним верховним головнокомандувачем. Я розумію, що частина з вас відчуває себе обманутими, можливо, кинутими, можливо, просто ви повірили в деякі обіцянки, які не справдились. Але нині, ще раз повторюю, кожен має нести відповідальність за той вибір, який зробив. І сьогодні ми не можемо взяти і залишитись без людини, на якій зав'язано дуже багато процесів. От уявіть собі, що в один момент цієї людини немає. От він там каже, все, я зморився, я йду. Знаєте, як колись було? Я устал, я ухожу. От що далі? Далі чиновники, які нині десь біля влади, політики повиповзають і будуть дерти Україну ще більше для того, щоб пробратися до влади. Я не бачу зараз чиновника, політика, який намагається консолідувати суспільство. Я бачу людей, які все одно грають то на одному полі, то на другому, а ще є такі, які роблять вигляд, що вони консолідатори, а насправді 20 років не злазять з різних телевізійних каналів, маючи свої канали, і при цьому українці свято вірять, що ці люди представляють їх. Ні, вони вас не представляють. Як, власне, і частина тих чиновників, які прийшли з Володимиром Олександровичем. Ви думали, що це просто звичайні, прості хлопці, це виявилось не так. І ще раз підкреслюю. І я особисто вірю в те, що Володимир Олександрович десь на початку, десь в глибині душі думав і хотів зробити Україні краще. Але тепер ми бачимо деяку надзвичайно складну, інколи навіть патову ситуацію. Але це не означає, що ми з вами маємо залишитись взагалі без цієї людини, тому що, ще раз повторюю, на ньому зав'язано дуже багато чого. І чи будемо ми жити різко краще, якщо він різко десь дінеться, ну, ви знаєте, кожен має відповісти на це питання самостійно. Я думаю, що ні, тому що є великий шанс, що до влади прийдуть люди, методи управління яких вам просто не сподобаються абсолютно. Тому давайте будемо просто спокійно намагатися вижити.